Шелдон. Шелдоне, ти розумієш? Що твоя сестра неймовірно приваблива? Вона симетрична і не має жиру, що в західній культурі вважається бажаним. Варто мати на увазі, що з точки зору історії гладкіші жінки були стандартом краси, оскільки об'єми вказували на достаток. Це захоплює, але... Я не казав, що це захоплює. Варто мати це на увазі. Гаразд, зрозумів. Річ у тім, що Кутрапалі та Воловіц підбивають клинці до твоєї сестри. Це... Гаразд. Не хочу критикувати твій риторичний стиль, але наша бесіда просунулася б значно далі, якби ти з цього почав. Чудово, але... Не варто було кружляти довкола того, що, як я зрозумів, є твоїм тезисом. Хай як. Ти мусиш вжити заходів. Чому? Бо вона твоя сестра. Не розумію. Так, ми були в одному лоні, але потім пішли геть різними шляхами. Гаразд. Зваж. Після того, як пішов твій батько, ти несеш відповідальність за вибір майбутнього партнера місії. Я про це навіть не думав. У нас однакова ДНК. Є ймовірність, хоч і невисока, що її майбутня дитина буде такою самою видатною, як і я. Саме так. Заради себе і нащадків ти мусиш захистити генетичну чистоту потомства твоєї сестри. Твоя правда. Якщо хтось хоче увійти у фалопієві труби місії, він муситиме пройти через мене. Я шиворонівник. Жінка моя. Попереджаю, я був чемпіоном із дзюдо у математичному таборі. Гаразд, годі дитячих суперечок, припиніть. Годі, я сказав. Я покінчу з цим просто зараз. Жоден з вас не гідний моєї сестри. Хто ти такий, щоб вирішувати? Голова сім'ї. Вам доведеться зважати на його бажання. Ти теж у прольоті, до речі. Що? Нічого особистого, просто не хочу, аби мій небіж страждав від газів щоразу, як їстиме морозиво. Чого тішуся? Не тішуся. Все через ліки. Не можу припинити усміхатися.